Декомунізація, яка плавно, а подекуди й різко, щодо слова цілком резонно, переходить у дерусифікацію, відбувається зараз практично на всій території неокупованої України. Але, як у кожному правилі, яке не є аксіомою, маємо винятки. І що дуже неприємно, такий, ну правда, ганебний прецедент трапився на Волині. Таке враження, що наш Поліський край має якийсь незбагненний особливий пієтет до всього совєтського та російського. Надто поціновують архітектурні пам'ятки. Ще донедавна в одному з колишніх райцентрів Волині височив бронзовий Ленін, який, нагадаю, у свій час закликав розстрілювати якомога більше українців. І навіть в обласному центрі на меморіалі запросто можна було віднайти зображення головного вбивці нашого народу, з якого на Росії малюють ікони, товариша Сталіна. Але поки місцева влада вичікувала якихось додаткових стимулів для перейменувань вулиць, знесення пам'ятників, які ідеалізують усе руське та совєтське і змушують певну частину люмпену ностальгувати за світлим прошлим, сусіда з півночі дав не просто поштовх, а добрячого копняка до декомунізації та дерусифікації, почавши повномасштабне вторгнення. Здавалось, зараз всі все зрозуміють, і процеси викорінювання отого всього, як цапського совка, просто понесуться невпинними темпами. Однак не так сталося, як гадалось. У Луцьку вже згадані процеси хоч і рухаються, але з бюрократичними затримками і не з такою одностайною підтримкою, як багатьма очікувалось. А посеред села Дубище Цуманської громади і взагалі височіє пам'ятник радянському воєначальнику Ватутіну, який активно звільняв Україну від українців. Боровся із Нестором Махном, воював проти військ УНР та повстанців Холодного Яру, а під час Другої світової війни використовував українців як гарматне м'ясо, знищивши до мільйона наших земляків, наказавши з палками та цеглинами штурмувати окупований Київ. Місцева влада спочатку категорично запевнила, що знесе пам'ятник. Заберемо, звичайно, декомунізовувати будемо і пам'ятник приберемо, обіцяв голова Цуманської громади Анатолій Дорошук. А потім, раку уподібнившись, дав задній хід. Мовляв, то не його юрисдикція, бо це, мовляв, має вирішувати Мінкульт, а не місцева влада. Каже, сам усією душею за те, щоб знести і без дозволів, але от мешканці села через пам'ятник сваряться, а голова не хоче ставати на якусь зі сторін конфлікту. Я от чомусь раніше думав, що голова громади – це авторитет, який може і має донести та обґрунтувати мешканцям тієї ж громади резонну думку, де треба підказати, напоумити, зрештою прийняти вольове рішення. А ні, виявляється, голова – це людина, яка має і рибку з'їсти, і на конику погарцювати. А ще бути милим для всіх, бо ж попереду ще не одні вибори. Так же ж, пане Анатолію, бо більш ніж впевнений, що ніякої культурної цінності Дубищинський Ватутін не має. При справжньому бажанні таки знести символ тоталітарного режиму з твердими намірами, вашими можливостями та впливом на громаду ви то би легко зробили. А так, от все це нагадує початок скоромовки, ну там, де лавірували, то от ви вже дивіться, аби не було як закінчення у тієї скоромовки, коли не вилавірували. Бо від того, даруйте, конформізму і опортунізму не тільки мені, а й багатьом вашим соратникам по партії матюкатись хочеться.